Всім привіт! Так, мабуть, місяць, можливо, більше навіть не був на пасіці, бо хотів іменно, коли було більше 21 дня, приїхати познімати молоду бджолу, але не вийшло. Тоді тільки починали відкладати п'ятачки печатного, яйця, тобто сім'ї тільки починали, можливо другий раз, але тільки починали розвиватися. Розвиток не зовсім добрий. У нас низькі температури, сильні коливання температури, особливо нічний час до мінус, до мінус 2-3, навіть до 5 градусів бувають. Як тільки тепліші дні, починається холодний північний вітер. Бджоли практично не літають. Тільки якийсь день блисне, зразу в поле, в ліс, пилок, запасаються. Розвиток все одно ж має йти. Приїхав перевірити наявність кормів, тому що який би розвиток не був, я ревізію робив, корма лишав, але їх не так багато було. Вся надія на бджолу і на погоду. Зараз будемо дивитися. Не знаю, чи буде видно жучків, оленка. Ці, що квіти їдять. Просто куча. Я думаю, якісь невеличкі джмілі. Я вже, бачите, з голим торсом сьогодні. Сволоч тікає. Побачив, сів. Це вони потім ріпак травлять. Квіти на кульбабах, вони теж сидять. Вже проснулися. Весна ніби хоче, але не може пробудитися. От такі ранні квіти ряст. Бджілка гарно працює. Бачите, як глибоко відгортає, проникає, злизує. Ряст цвіте у нас. Бачите, збоку десь заходить, знаходить. Ряст прямо під пасікою росте, на узбіччях лісу. Такий ранній медоносик у нас. А на осінь тут гриби ростуть. Там пасіка. Ще трошки рясту. Ніби пусто. А придивишся, там бджілка, тут бджілка. Дуже гарно відвідують. І ззаді гудуть, а вон літає. Ось такий от ряст. І тихий, легкий гул. Коноздра. Теж, бачите, працюють бджілки. Вона більше по пилку, скажімо так. Такі гарні квіти. Коноздри. А ряст просто трусить. Це велика якась бджілка. Це ця, боже, як вона. Руда осмія, мабуть. Як тяжко їм дається цей нектар. Так, де більше сонця, там і рясту більше. І бджілка працює. О,
муха жужа. Це такий як вертоліт. Опа, смилася. Мушка з тоненьким хоботком. Я думав, відсвіла. Дотрушує бджілка козячу вербу. Це сьогодні тільки ранок. І метелики тут. Гул, чуєте? Природа. Життя. Я задихався, бігаю по склонам. Таке поєднання. Одні квіти, другі квіти, ряст, коноздра. Кругом працює бджілка трудяга. От чим добре, коли ліс поряд. Одні там працюють, одні там. І всім квітам добре, і бджілкам добре. Яка краса поруч. А ми її не замічаємо. З кожним роком життя швидше і швидше. Ми кудись спішимо. А воно все тут поряд. Чарівне і красиве. Вздовж річки прогулявся. Тоже котики. Вон котики. Ну, вистачає. Козяча верба. Під низом ряст. Коноздра до сонця. На ніч закривається, коли холодно. На день відкривається. Гарні весняні квіти. Не знаю, чи в ліс заїду. Ще щоб не прийняли, що за колаборанта, як я кажу, чи вони кажуть. Прогуляємося. Пилок несуть, як має бути. Що я хочу сказати? Сім'ї плюс-мінус однакові. Я навіть знаю, які слабші. Такий льот. Такий льот. Ну є деякі, що просто кошмар, таке відчуття, що облітуються. І це тоді я приїжджав, вони. От, я знаю, що вони по силі не дуже сильні. Ось така двіжуха тут, що кошмар. І от ці мене більше цікавлять. Ці мене більше цікавлять.
Ножка йде жовта, чи, мабуть, з верби білувато-кремова така. Ну і в принципі, мабуть, що кольорів поки що немає. Переважає все ж таки така помаранчева. І біленька є. Дуже мені... Ой, білий, дивіться скільки. От, і є сильніше за оті дві. Ці теж красавці. От. Але чомусь там парад, а в других так собі. Поміняли мою улюблену рохи. Тут теж двіжуха. Тут уже F1 тихої заміни. Хороші бджілки, не сильні, но тільки взяток. Ой, чудово працювали. І працюють. Такі от. Чому так? Тому що ми і вибираємо потім кращих. Також починає яснотка пурпурова зацвітати, дуже хороший ранній медонос. Теж її дуже багато. Потім біла, де пурпурова краще виділяє. Такі от. Дивіться, скільки толпень. Скільки бджіл. Хочеться і показати, і хочеться попрацювати. Це слабенька сім'я відводочок. Але треба так от. Так, мурашки появляються. Що я так загорнув їх. Невеличкий відводок, от, але працьовитий. Глянемо, що у них тут. Перга, от, мед. Навряд чи що це вони розбавляли, бо крайня рамка немає звідки переносити. Більше всього, що мед, тому що вчора теплий день був, сьогодні. Ну так, слабенький, але льот просто супер. Просто супер льот. Тяжка рамка. Дивіться, гарний розпліт. Виходить. Рамки треба чисті. Бачите, як все ближче до розплоду, щоб коли буде похолодання, то не бігать, не мерзнуть. Все підносять сюди. От. І це дійсно, що мед виділяє, того, що бджола виходить, і он всередині комірки підлиті, пухнастики ходять, підлиті нектарчиком. Ну, дивіться, красота, який медок. Переживав я, що всі кажуть, що немає. Перевір, бо і холода йдуть, а у нас холода вони так як і не проходили. О, дивіться, знов виходить розпліт, вон, бачите, як розпліт був. І це, що в центрі виходить, і вже підливають. Боже, хочеться ложкою взяти і зачерпнути. Тут є одна темка в мене. Вчора балакав з другом, пасічником. Бачите. Третя рамочка. Ну, і пилок аж висипається. Я там таке аніме відео було.
Пилок аж висипається. Тут розпліт і все заливають. Да, дуже жалко, тут засів всередині і навіть черва є. Дуже шкода, що йде похолодання. Ніяк не стартануть. Ну, меду вистачає, це тут і трутнево стоїть, і вон і маточка вже ходить. Ну, трутня немає, хоча люди вже кажуть, що в них є. От так. Рамку, якби не похолодання, можна було б підставити, але я підставляти не буду, вони зараз за це під'їдять, підчистять. От така ревізія. Бігло пройду, гляну ТТТ, щоб знати, які приблизно, що мені треба, що не треба. Так само записуємо все. Погнали далі. Так, дзвонив товариш. Матки він в мене бере. І казав, що бджоли битком, молода виходить, трутня вже теж багато. От. І вже в нього по 10 рамок. Я почав думати, я знав, що в мене слабенькі пішли сім'ї в зиму, але така колосальна різниця. От, старий мед підливають новеньким. Цю рамку тільки починають освоювати. Поставлю я її під край, буду вже. От. І в мене ж такі самі матки, як і в нього. І дійшов до того, що він почав по старій методиці обробляти від кліща в 20-х числах зразу після сонячника. Теж наш регіон, все пергою забито. Перга, кажу, перевертаєш, аж вивалюється. От. Він обробляє раніше від кліща, ну там відповідно закормка, ТСЕ. От. Я собі так думаю, а я ж через місяць починаю обробляти. Практично, ну трохи раніше. Десь середина, кінець вересня. Такий гарний розплод. І під розплодом пилок і нектар. Все, як кажуть, не відходя від каси. Бачите. О. Я думаю, можливо, в мене із-за того, що ну, із-за кліща, скажімо так. Тобто я аналізи вже здав, в мене аналізах немає. Я обробляв тільки полосками Воростоп. Теж засів. І зразу кругом засіву йде. О, тут вийшов. І вон черва. Тут ближче засівчик. Я думаю, що можливо із-за кліща. От. Тобто багато бджоли, скажімо так, побитої йде. Перевертаю рамку і чую, як сипеться пилок. Але згадую, попередні роки в нього золотарника немає, хоча від мене десь напряму 60-70 кілометрів. І це все пергою забито. Аби принос тільки нектару був. Тут б такий би старт би був, що. О. Штримерок ходить. Це так штример працює. Так, ну і тут буду перевертати все пергою і нектарчик.
Тут, скажімо, менше меду, ніж попадається. От. Але я згадую, років пару назад на Фейсбуці я викладав фотографії, якщо знайду, вставлю цей ролик. У мене на золотарнику я відбирав корпуса, в мене бджола вивалювалася, не вміщалася в корпуса. І от загадка. В той рік був 21-й слабенький, по всьому меду бджола не наросталася, я їх не годую. Оце тільки якщо треба, рамки підставляю. Все природній, так сказати, іде у них розвиток. Я пакети думав, але будемо на мед працювати. От. І не можу зрозуміти, в чому різниця. Може бути із-за цього, із-за часу обробки від кліща. Але ж, ну, будемо списувати, що той рік був слабенький. Я їх не розігнав, все надіюся на золотарник, не розігнав. От. Хоча гречку золотарником трошки качнув, небагато. І на тому меді вони і пішли. Ну якось так, розберемося. Так, а це мої перші вулики. Це я в них купляв бджіл. Запаси є. Так, тут через перегородку сидять відводочки, слабенькі. Вони тут на стаціонарі цілий рік, я їх не вивожу, не підкормлюю. Це такий паук, чи це кліщ, це паук такий, нічого собі. Так, ну, подивимося. Сінгер. Так, вітер починається. Трошки недобре. Канді. Вже і пакет з'їли. Так, поки що. Сюди. Так, а там через перегородку ще один такий відводок. Скільки то? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Цю не рахую, бо бачу, там немає бджіл. Матка, кажу, матка, рамка така медовенька, бачите, не з... Це я, коли не вистачає сімей, я звідси забираю сім'я, яка до травня розвивається, відправляю в поход. Сюди матку підсаджую на обліт і ну, меду тут вистачає. Пилок забите все. Оце кажу, це вони помаленьку самі собі. Взиму я їм допомагаю. Або рамки підставляю, або помаленьку підкормлюю, нарощую. Ого. Так, бачите, не дожата розплод зверху, а не на всю рамку. Теж нектар підлитий. З цієї сторони лупиться, виходить бджілка гарненька, сіренька, красива. І на травень місяць 10 рамок як пить дати можна буде. Так, черва, ой, такі неряшливі, ну незручно. Коли оператор може їхати, то погоди немає. Завтра буде вітер, дощ, прилітати сніг. На 3 рамках матка не попалася мені. На тій рамці, мабуть, розплоду не буде. От я їх використовую. Значить, не важно. Я їх використовую просто як
нарощування. Вони тут облетілися і собі помаленьку рамочка, 1,5. Забирає, вставляє одну рамку розплоду і льотна бджола повертається. От і всі